У китайці китайській провінції юнань Юн пасажирський автобус атакував дикий слон. Велетень пробив лобове скло та взявся штовхати машину. Ніхто з пасажирів не постраждав. Місцеві змі повідомляють, що раніше той самий слон намагався зіштовхнути з дороги вантажівку і значно її пошкодив. Тоді теж минулося без жертв. Чому тварина так робить? Невідомо ймовірно сприймає транспорт за суперника.